звати Юля. А мене звуть Алла. Запрошуємо вас на екскурсію по місті Замость. Ми покажемо вам місто, де ми навчаємося. На даний момент ми знаходимося біля Замоської академії, в якій знаходиться ректорат нашого державного університету. Вибір місця навчання для багатьох осіб є досить складним і в той самий час досить важливим вибором. Тому що саме в цьому місці протягом кількох років будете здобувати нові знання, вищу освіту, досвід та формувати погляди. Ми вибрали Замость. Звичайно, завжди з'являється питання, чому? Замость розташований в південній частині Люблінської області. Називають його перлиною Ренесансу, містом Аркад та Падвою Півночі за справою унікального архітектурно-урбаністичного комплексу Старого міста. Замость – це місто світового успадкування культури ЮНЕСКО. Польська ренесансна перлина культури. Місту почесно присвоєно титул одного з семи див Польщі. Замость є прикладом одного з найкращих в Європі ідеального міста, спертого на зразки італійського ренесансного містобудівництва. Приїжджаючи до Замостя, варто побачити великий ринок, котрий оточений рядами прекрасних різнобарвних кам'яниць. На ринку знаходиться ратуша з досить великою годинниковою баштою і широкими сходами від зовні. Перед ратушем у період від грудня до березня кожного року є встановлений каток. Замость – чудове місто з багатою історичною та культурною спадщиною ЮНЕСКО, розташоване в самісінькому центрі Європи. Тут можна не лише навчатися та здобувати освіту європейського зразка, але й добре розважатися. Це місце ідеальне для проведення студентських років життя, найкращих і незабутніх. Отож, приєднуйтеся. Ласкаво просимо. Наступною атракцією Старого міста є Замоська катедра. Правдива перлина. Зовні досить скромна, але всю свою красу відкриває всередині. Любителі історії можуть, між іншим, відвідати Замоський музей, а також музей барви та зброї Арсеналу, у якому представлені різні види зброї та макети, котрі представляють етапи виникнення фортеці Замость. Варто також відвідати ботанічний сад, єдиний в Люблінській області. Замость також захоплює будівлею Замоської академії. 3-го в 16-му столітті вічній Польщі після Кракова та Вільня вищого навчального закладу. На даний момент в будинку Замоської академії знаходиться ректорат Державного університету міста Замость, який повстав у 2005 році та проводить вищу освіту на рівні бакалавра та інженера, а також навчання післядипломове. Навчальний заклад ПВЗ в Замості пропонує до вибору такі факультети: англійська філологія, спеціалізація педагогічна та перекладацька, російська філологія, спеціалізація російська мова в бізнесі і туризмі, а також педагогічна, романська філологія, польська філологія, спеціальність журналістика, анімація культури та педагогічна, політологія, спеціальність public relations, політичний маркетинг, європейська освіта, самоврядова освіта, державна безпека, суспільна допомога. Крім того, математика, математична спеціальність, фінансова і страхувальна математика, а також механіка та машинобудування, спеціальність, транспортні автомобільні засоби, відновлювальні джерела енергії, лісопромислові машини, експлуатація літаків та вертольотів. Влада вузу старається, щоб всі студенти якнайкраще почували себе в стінах інституту та мали комфортні умови для здобування освіти. У будівлях вузу знаходяться комп'ютерні майстерні, спеціалізовані лабораторії, лекційні, навчальні та мовні зали. Наша мовна лабораторія є добре обладнана для занять з іноземної філології. Тут ми можемо працювати в комфорті, і учитель має можливість працювати з кожним студентом індивідуально. Тобто він оперує всією системою, що є тут. І коли студент говорить, то учитель має можливість слухати і регулювати його мовлення. Тобто тут ми можемо добре працювати і добре навчатися фонетики іноземних мов.
влада вузу ввели наступне полегшення в ПВЗ-ті. Прийняли рішення про встановлення безпровідного інтернету в будинках інституту. Кожен, хто в нашому навчальному закладі має ноутбук, може будь-яку кількість часу посвячувати користуватися з інтернетом. Тому що керівництво нашого навчального закладу дбає саме про студентів. І впровадили новий винахід інтернету, безпроводовий інтернет. Він є розміщений на всіх будинках, по всіх будинках ПВЗ-ту нашого інституту. Дякуючи цьому, ми можемо сконтактуватися дуже легко зі знайомими, родичами на Україні. Крім того, знайти досить цікаву інформацію, потрібну для наших занять, а також підтримувати зв'язок з нашими професорами і з нашими, звичайно, друзями. Це дуже допомагає нам у спілкуванні, співпраці і підготуванні до наших занять. В Заможці знаходиться безліч клубів, пабів та кафе, ресторанів та барів, в яких студенти можуть зустрічатися та влаштовувати студентські посиденьки та вечірки. Студентські роки є найкращими роками в житті кожного студента, тому що кожен, хто навчається, хоче добре відпочивати, бо саме це запам'ятовується на все життя. Саме в цих клубах ми відпочиваємо разом зі своїми друзями з Польщі і запрошуємо, звичайно, всіх вас. І хочу додати з власного досвіду, що саме в таких клубах я познайомилася з багатьма людьми, з якими спілкуюся до цього часу. Привіт! Зараз ми знаходимося у піцерії «Верона». Ця піцерія розташована у центрі міста, в одному із підземель. Тут можна добре посидіти, атмосфера просто супер. Тут можна добре поїсти, і що дуже важливо для студентів, тут є демократичні ціни. Таких місць, клубів, ресторанів, кафе, барів та піцерій у Заможці дуже багато. Це місце можна сміливо назвати містом студентським, яке дуже добре ставиться до людей молодих і відкриває перед ними перспективи. Тут можна добре відпочити, на нудьгу тут часу ніколи не буде. Тут я знайшла хороших друзів, з якими ми сьогодні прийшли тут посидіти. Власне, зараз у нас період сесії. Але це не означає, що ми тільки сидимо і вчимося. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб розслабитися, відпочити і поговорити про те, як будемо відпочивати після сесії, після екзаменів, набрати сили до нових заліків та екзаменів. Отже, запрошуємо вас до себе, приєднуйтеся. Запрошуємо! Студенти не лише відвідують, але й самі влаштовують свята. Наприклад, в січні 2009 року студентське самоврядування ПВЗ організувало День з іноземних мов. В нашому навчальному закладі проходить дуже багато конкурсів та різних святкувань, таких, наприклад, як сьогодні. Декілька днів, таких як сьогоднішні, присвячені святкуванню різних мов та культур різних народів. Темою сьогоднішнього нашого святкування є Різдво Христове. Крім того, беруть участь в цьому святкуванні люди, котрі розмовляють різними мовами. Крім того, це наші студенти нашого навчального закладу. Ініціатором цього святкування є наш викладач, звичайно, вона також є з України, Світлана Кубюк. Студенти приготували видовище, котре стосувалося різдвяних традицій в Польщі, Англії, Франції, Росії, Німеччині та України. Були віршики, короткі оповідання, спільне колядування і все це мовами шести народів світу. В заході також прийняли участь студентки Волинського інституту економіки і управління та Волинського державного університету імені Лесі Українки в Луцьку, котрі приїхали до Заможця на запрошення місцевих студентів. Наш університет співпрацює з іншими вищими навчальними закладами України, тому в нас українські студенти можуть розраховувати не лише на підтримку польських викладачів, але й українських, котрі часто проводять тут заняття. О, Юля, іди сюди. Добрий день. Добрий день. Як тобі тут? Все супер, самі п'ятірки. Самі п'ятірки? Боже, яка ти молодець. Тож треба. Супер, правда? Так. Подобається тобі. Не тільки студенти отримують допомогу від керівництва інституту, але і працюють тут ще викладачі, професори, які так само допомагають студентам з України навчитися, крім тих польських студентів, яким так само вони надають допомогу. Таким чином, навчатися в цій нашій школі вище є надзвичайно перспективно. Запрошуємо всіх студентів і учнів з України приїжджати до міста Замость і навчатися в цій вищій школі.
Варто згадати, що в місті є безліч спортивних об'єктів. Наприклад, критий басейн із стоганками, трибунами, відділом реабілітації і біологічного відновлення, солярієм, сауною, фітнес-залою і так званою соляною печерою. Саме тут відбуваються заняття з фізичного виховання. Є також міський залив з можливістю прокату різноманітного спорядження, футбольний стадіон, трек та легкоатлетичні об'єкти, тори лучників, фітнес-клуби, велетенський зал, де відбуваються різні спортивні події, будинок спорту із спеціальними приміщеннями, наприклад, для боксу, розминки і так далі. Зараз ми знаходимося біля гуртожитку нашого університету. Ви бачите, що він був, як він виглядає, тому що він був відремонтований в минулому році. Крім того, українські студенти, які будуть навчатися на нашому вузі, матимуть обов'язкове місце в цьому гуртожитку і не мусять збирати різних довідок про доходи. Крім того, хочу додати, що в гуртожитку панує досить дружня атмосфера та є багато студентів, які допомагають один одному. Дуже дякуємо за увагу і дуже надіюся, що зовсім скоро ми зустрінемося вже в стінах в стінах нашого університету. До побачення. До побачення.